У захисній касці та в супроводі прорабів прем'єр-міністр Франції Елізабет Борн обходить будмайданчик у середмісті Парижа. Навпроти стадіону Стад де Франс невдовзі постане новий олімпійський об'єкт – центр водних видів спорту. Готується до прийдешніх олімпійських ігор і в центральній Франції. У найбільшому в Європі стрілецькому комплексі відбудуться змагання зі спортивної стрільби. Французькі кравці шиють м'які іграшки у вигляді олімпійських талісманів по тисячі на день. Потім їх відправляють до олімпійських крамниць. Першу вже відкрили в середмісті Парижа. Напередодні відкриття презентували офіційний талісман Олімпіади, а сьогодні натовпи клієнтів уже штурмують наші двері. Це дуже тішить. Та наближення спортивного свята збурює не лише приємні очікування, а й скандал. 25 січня Міжнародний олімпійський комітет закликав допустити до участі у змаганнях російських та білоруських спортсменів. Мовляв, паспорт – не привід для відсторонення від Олімпіади. Тим паче, що й виступати пропонують лише тим, хто не підтримує війну Росії проти України. Російські та білоруські атлети могли би виступати під нейтральним прапором. Місія Міжнародного олімпійського комітету – об'єднати спортсменів з усього світу. Це особливий символ Олімпіади. На війні нейтральності не буває. Так на заяви Томаса Баха відреагували у Києві. Радник глави Офісу президента Михайло Подоляк у своєму твіттері написав: «МОК пропагує насильницьку політику Росії». Президент Національного олімпійського комітету Вадим Гуцайт припустив, якщо росіяни білорусів допустять до змагань, українцям доведеться бойкотувати Олімпіаду 2024. А президент Володимир Зеленський оприлюднив добірку світлин, як українські спортсмени тренуються на зруйнованих росіянами спортивних об'єктах. Російські удари забрали життя сотень українців та українок, які могли збагатити світовий спорт своїм талантом. Росія повинна зупинити агресію і терор. І лише після цього можна буде говорити про російську участь в контексті олімпійського руху. І, до речі, запрошую пана Баха у Бахмут, щоб він побачив на власні очі, що нейтральності не існує. Нинішня риторика МОК засмучує багатьох ще й тому, що ще торік, у липні, президент Томас Бах особисто тиснув руку Володимиру Зеленському у Києві та наголошував на важливості рішення не допускати представників держави-терориста до участі у будь-яких міжнародних змаганнях. На грудень 2022-го лише за офіційними даними на війні загинули 184 українських спортсмени. При цьому ще на зимовій Олімпіаді в Пекіні серед російських атлетів було щонайменше 34 військових, з них 15 у званні офіцера. Усі заяви Томаса Баха навколо того, що російські спортсмени не починали цю війну, що це злочин Путіна. Але не він один пускає по наших домівках ракети, і не він стріляє по українських солдатах. Тому ні, це війна не лише Путіна. І питання моралі та совісті, коли йдеться про росіян і білорусів на Олімпійських іграх, не єдине, яке бентежить українців. Росіяни дивляться телевізор, бачать там своїх спортсменів і думають, все добре, ми з цілим світом, наша країна не робить нічого поганого, але це і є проблема, бо ж не можна вторгатися в чужу країну та вбивати людей. І перші наслідки допуску росіян і білорусів уже далися в знаки. На початку січня їм дозволили виступати на відкритому чемпіонаті Австралії з тенісу. У чвертьфіналі сербський тенісист Новак Джокович переміг росіянина Андрія Рубльова. А згодом у скандал втрапив його батько, який після змагань встав поруч із чоловіком, який тримав російський прапор із портретом Путіна та літерою Z. Я і вся моя родина пережили кілька збройних конфліктів у 90-х. Ми проти будь-якої війни чи насильства. Мій батько завжди зустрічається з моїми прихильниками після матчів. І, вочевидь, думав, що фотографується з кимось із Сербії. І такі випадки, на думку глядачів, обов'язково повторюватимуться, якщо росіяни білорусів допустять до змагань. Втім, час не на боці агресорів. Через неучасть у континентальних змаганнях шлях на Олімпіаду закритий у баскетболі, регбі, гандболі та футболі. Шанси залишаються у деяких водних видах спорту, дзюдо і настільному тенісі. Анна Басова, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».